Друзі, всім доброго здоров'я! Сьогодні я вам розповім про зовсім іншу історію про Голодомор. І ця історія буде не про народ-жертву. Ця історія буде не про те, що ми звикли чути про Голодомор. Власне, ту історію, про яку я зараз хочу розповісти, коротко. Її саме характеризував Йосип Сталін. Ми можемо втратити Україну. А Постишев, один з учасників та, власне, організаторів Голодомору, комуністичний діяч, сказав наступне, що насправді про 33-й рік він казав, що минулого року це став роком розгрому націоналістичної контрреволюції. Тож, про який Голодомор сьогодні піде мова? Ми будемо говорити не про народ-жертву, а про народ, який боровся. І, власне, Голодомор, як геноцид, став результатом боротьби совєтської влади з величезними повстаннями, збройними повстаннями проти влади совєтів. З вами український історик та офіцер Збройних сил України Олександр Ауфіров. Перед тим, щиро дякую всім, хто ставить вподобайки, друзі, підтримуєте контент Ютубу українського, україномовного, і, власне, хто коментує, поширює, мені цікаво читати ваші думки. І, зрештою, на ваші прохання я сьогодні розповім про малознану сторінку історії Голодомору, геноциду українців 1932-1933 років. Попередньо хочу, друзі, сказати так само дякую всім за фінансову підтримку, хто хоче долучитися. Всі картки, кава, там, кофі, Patreon, все в описах цього відео. Отже, друзі, ми знаємо, що причинами Голодомору не стали неврожаї. Насправді ми говоримо про те, що совєтська система поступово знищувала українське село. І ми знаємо ці причини. Це колективізація, коли намагалися створити колгоспи, це індустріалізація, коли хотіли побудувати заводи для того, щоб на цих заводах робити зброю, яка буде направлена на розширення комуністичного світу в Європу. Але, друзі, насправді ми маємо з вами розуміти, що Голодомор 32-33 років мав для кремлівської Росії, для Москви, для тієї самої Росії, яка сьогодні існує в путінському режимі, і інші, набагато складніші процеси, про які ми часто з вами не думаємо. Звідки ж взялося 5 тисяч збройних повстань та мітингів в Україні в період 29-32 років? Що це таке за спротив, про який нам ніколи не говорять? Звідки ми взяли тезу про народ-жертву і забули іншу тезу про те, що ми були народ, який боролися. І врешті ми перемогли, тому що того СССР вже немає, тієї більшовицької партії комуністичної вже немає, але ми є і ми продовжуємо боротьбу. Отже, друзі, хочу наголосити, що 1929 рік – це є достатньо потужний рік для розуміння Голодомору, геноциду 1932-1933 років. Чому? Тому що починається посилення так званої колективізації, коли, ну, за мірами Совєтського Союзу починаються що створювати колгоспи, точніше їх розбудова, тому що вони вже ці всі бідняцькі артілі, сільгоспи, вони вже були існували у 20-х роках. І Союз розумів, що українське село треба добувати далі. Проте українське село цього не хотіло. Отже, в 1929 році починаються виступи українців, які масово не хочуть вступати до колгоспів. Що ж, якщо ми скажемо з вами про період, наприклад, 1929 року, то це період, коли починається наростання величезного спротиву. І цей період, він триває до 1930 року. І, власне, навіть 28-30 рік, це є, а піком є осінь 31-го року цих повстань, призводить до того, що, наприклад, на 1929 рік 1120 випадків підпалів, вбивств комуністів, міліціонерів, вбивств комсомольців, сільських активістів пробільшовицьких налаштованих. І, що цікаво, 1929 рік він в 4 рази перевершив всі виступи, порівняно, наприклад, з 1927 роком. Що навіть цей Кассіор назвав куркульським терором, друзі. Отже, 29-й рік – це і є початок грандіозних повстань, які починаються. На лютий 1930 року хотів би сказати, що совєтська каральна система заарештувала 11 1680 осіб, яких, власне, вони з 29-го року намагались виловлювати. Проте,
як заарештували? Формували спеціальні загони з міліції, з комуністів, з цих комсомольців сраних, які чекісти, які просто почали виловлювати один по одному людей, які намагалися щось протестувати проти колективізації. На березень 30-го року ми фіксуємо, що оце от куркульський опір, як тоді казали, зростає в рази. І наперед слід зауважити, що якраз 29-30 рік призводить до того, що повстання проти совєтської влади охоплюють всю територію України і етнічні зони, які навіть знаходилися, наприклад, на тимчасових там окупованих тоді Східній Слобожанщині та Кубані. Але говоримо про суто межі України, щоб не вилазити за тему нашої розмови. Отже, українські селяни 29, 30, 31 рік, що вони роблять? Вони починають формувати підпільні організації. Ми знаємо назви небагатьох їх, але, наприклад, Союз Вільної України або головний штаб Національно-повстанського війська. Ці назви нам нічого не говорять, але насправді це були люди, які в агітації робили масові агітки, і зрештою це був прояв такої агітаційної діяльності від собі в тій системі терористичній совєтській, куди починають вливатися і створюватись партизанські загони. Партизанські загони створюються усією Україною, і вони налічують інколи ці групи по 10 людей, по 20, 30, але інколи це 500, 1000, 2000 осіб. Ці повстанці починають громити ті міліцейські якісь загони, комуністичні. Зрозуміло, що совєтська влада починає формувати відповідь свої загони. От ті якраз загони на 31 рік заарештували 11 тисяч осіб, які, власне, були головними елементами цих повстань. І що ми далі маємо зрозуміти? Що Одещина, Харківщина, Київщина, Донеччина, Куп'янськ, який, ви розумієте, зараз точать зуби москалі, то там була одна з цих потужних повстанських організацій. Йшли в ліс. І в лісі якраз вони намагалися сформувати загони. Де брали зброю? Зі зброєю була проблема, тому що більшовички почистили достатньо потужно. Проте, наприклад, на ті самі Ізюмщині, Сумщині ми бачимо, що зброя береться з старих схронів, які були в дуже багатьох місцях. Хто керував цими повстаннями? Часто це були ті так звані куркулі, в деяких випадках навіть священники. В багатьох випадках це були ті відставні офіцери або підофіцери, офіцери вже майже не залишилися, але ті люди, які брали участь ще в Першій світовій війні і знали, як тримати зброю. Одночасно з тим селяни озброювалися лопатами, вилами, косами, сокирами, і часто ми бачимо повідомлення про те, що заїжджі корпуса міліції, їх просто, або комсомольців чи чогось, їх закидують камінням. Зрозуміло, заїхали на вулицю в села, і масово їх починають закидувати камінням. Ось такі от виступи збройні. Насправді, про них ми дуже мало знаємо, хоча їх фіксують постійно. І що цікаво, що в цих збройних виступах ми можемо певні гасла з вами відчути і подивитися, проти чого ж насправді боролися. Зараз я вам зачитаю ці гасла, деякі, які мені здалося знайти. Скасувати когоспи. Тобто повстанці говорять про скасування когоспів. Гасло «Геть колективізацію». Вислати комсомол з села, бо це ті десанти, ці от стрибки, яких забрашували в села, і там вони робили, користуючись партійною кришою, все, що хотіли. Звільнити заарештованих. На момент дійсно 31 року вже було заарештовано, як я сказав, вже понад 12 тисяч людей. Окрім того, повернути куркульські конфісковані майно та будинки. Термін куркулі, щоб ми з вами налякалися, він офіційно зайшов в совєтське законодавство, це були люди, які були так чи інакше за мірами цієї бідняцької Росії багатими. Тобто мали кілька корів, кілька коней, якийсь двір, хліва. Це вже куркуль. Бачите, людині не можна було нормально жити. Так от, терміном куркуль користувалося і не тільки в негативному плані, тому що йому зафіксовано в законодавстві. Отже, звільнити, повернути куркулям майно та будинки. Ліквідувати сільради. Це цікаве явище, та обирати старост та писарів, тобто повернутися до старої системи самоуправління.
Окрім того, надати виборчі права всім тим, у кого їх нема. А ми пам'ятаємо, що виборчі права в Совєтському Союзі, який потім пишався найдемократичнішою конституцією в світі, відбиралися. До речі, це цікаве явище, тому що відбирати, очевидно, виборче право, все ж таки, це не так вже й погано. Мабуть, тому що ми з вами маємо цю ситуацію з сепаратистами, колаборантами, яких, ну, які захищені багато в чому бувають українським законом, але ну, права за ними залишаються. Скасувати податок на церкву, тому що разом з колективізацією починали руйнації церков. Окрім того, дозволити вільну торгівлю, ну звісно, бо ти виробляєш, ти можеш торгувати. І основні такі гасла вже, які були, скажімо так, більш-менш серйозними політичними, це геть комуністів, геть радянську владу та хай живе самостійна Україна. Тут зауважу, що гасел за незалежну Україну не так вже й багато, тому що переважно ці повстання носили характер протидії совєтській політиці в економіці, і, власне, в тій терористичній діяльності, яка вона проводила проти українського села. І тут я хотів би з вами зауважити один момент. Якщо ви пам'ятаєте період визвольних змагань, 1918 рік, коли більшовички ще наприкінці 17-го року йдуть на Україну, на наші землі, і починаються війни з більшовиками, то ці перші удари більшовицьких орд сприймають хто? З українців. Це насправді міське населення, тому що війни тривали ну, за залізничними коліями. Пам'ятаєте, як московити наступали в лютому 22-го року на нашу з вами землю, як вони користувалися дорогами, магістралями. В принципі, такі самі наступи, не фронтом всім іти, але цими магістралями були і тоді в 1918-19 роках. І що тоді була за така цікава причина, в тому числі поразки визвольних змагань? Те, що удар більшовиків прийняло перше місто. І місто знало, що таке терор більшовицький, як, наприклад, погроми в Києві, в Одесі, в Херсоні, в Харкові, які робили більшовики, як тільки заходили, в інших містах так само завжди. Містяни знали, що таке більшовики. І армія часто формувалася з мешканців міст, або ті, хто були з містечок, з сіл, які приїжджали жити в міста, тому що вони бачили, що таке більшовики. А от якраз село українське дізналося, що таке більшовики вже в 20-х роках, 19-20 рік, коли більшовики почали масово забирати продукти, бо ленінський декрет про забирання харчів існував. І от якраз селяни тоді дізналися, але вже програли, скажімо так, умовно, справа міста і справа села у вигляді величезних повстань в 20-х роках, а це отамани, так зване явище, яке охопило всю, майже всю територію України, окрім західних теренів, які тоді були розподілені між Польщею, Чехословаччиною і Румунією. І от, власне, тоді на території так званої Великої України, хоча б яку обрізали більшовички, забрали Стародубщину, на Східну Слобожанщину та Кубань, Таганрог, то, власне, на території цієї Великої України і отамани в селах боролися, це 20-20, 21-й, 22-й рік, 23-й. А потім трошечки залишалися ще, ці от боротьба залишалася не так масово. А у 29-му році починається масова боротьба проти совєтських колхозів, але гаслом, бачимо, завжди були про незалежність, а про частіше про економічну політику. Проте найцікавіше такі з'явищ цих гасел є те, що дуже часто селяни в своїх виступах говорять про те, що необхідно, щоб повернувся Симон Петлюра. Це 29, 30, 31 рік, 32 рік. Хоча Симона Петлюру вбили радянський агент в 1926 році. Тобто інформаційна була величезна така капсула Соу Савка. Ви знаєте, інформація не приходила, не доходила. Що ж відбувається далі, друзі, з цими повстаннями? 31 рік – це був один з найпотужніших років боротьби. Тому що тоді совєтська влада розуміє, що збройно просто не можна. Вони в різні способи діяли. Намагалися ці групи розрізати все можливе повстанське. Безперечно, перекривалися дороги для того, щоб не об'єднались ті повстанці. Ну, наприклад, на 31 рік, на липень, було виселено 31 655 тисяч українських сімей, тобто людей, які десь були в село, коли приходили ці групи, які там міліцейські, і придушували виходи, виступи, цих людей виселяли. 46 тисяч чоловіків, 38 тисяч жінок і 40, майже 6 тисяч дітей. До речі, діти
на 29-30 рік багато дітей поверталися з заслання, так зване куркульські діти, явище, про яке теж треба говорити. Куркульські діти, які поверталися з цих таборів на ці роки, а це ті діти, батьки, яких висилали у 20-х роках, то діти, повертаючись, тому що вони не підпадали, доросліше вони підпадали далі під дію закону, і вони поверталися в свої села, де розповідали, в яких умовах жили їхні батьки, як вони помирали там від голоду, і це, оце от куркульські діти, ще один цікавий елемент того, що в селах починали дізнаватися, а що ж справді стається з тими, хто кого виселяють. На 31-й рік ці от виселення, арешти, спеціальні мобільні групи, в яких застосовували не просто міліцейський загон, це були чекісти, живодери, ці от комсомольці, використовували вже не просто зброю гвинтівки, використовували кулемети проти повстанців та гармати і плюс кіннота. Це були вирішальні частини, які просто роз'їжджали районами і гасили повстання, ці, які розросталися, але відсутність одного центру, в принципі, перешкоджала налагодженню величезного повстання і плюс інформаційні блокади. По суті, вважаєте, що ці от райони в Україні, села, вони повставало, не знаючи, що десь там теж такі повстання створюються. І от якраз на 31-й рік сталінська Росія, кремлівська, московська Росія, те, що зараз є у них їхня Росія, переходить до фази знищення людей через голод. Сталін вбачав в штучному голоді. Перше, це створення неможливості до опору через пригнічення фізіологічне, одночасно забезпечення провіантом людей, які пішли в ліси, унеможливлюється, і зрозуміло, це каральні акції. Тож голод як геноцид – це була реальна політика Росії, яка намагалася придушити повстання українців. І тут слід підкреслити, що ця політика, вона дійсно перекреслила діяльність 5000 повстань. І справді величезний важкий голод, який починає наступати вже з початку зими 1931 року і переходить в 1932-1933 роки. Одночасно з тим ми маємо з вами пам'ятати, що ця політика, вона мала дійсно економічні там підґрунтя, що Сталін хотів ще більше забрати з України зерна, тому що зерно дешевшало в світі, в кілька разів подешевшало, бо треба було більше викачувати зерна. Але насправді, на мою думку, ми маємо з вами зрозуміти, що якраз от період Голодомору – це вже нащадки тих, хто на собі виносив, на своїх спинах виносив революцію, українську революцію та визвольні змагання. І Голодомор, який зупинив ці процеси перед Другою світовою війною на території Великої України, навпаки, бачите, де в Польщі, під Польщею були західні терени, переважно більшість, то там, де не було Голодомору, не було таких репресій, не було таких переслідувань, там відродилася українська повстанська армія, яка, в принципі, її відділення, так само відділення організації українських націоналістів, діяли всією Україною і в Крим, і Слобожанщина. І от якраз бачите, що якби, в принципі, діяльність української повстанської армії демонструє, що можливо було б, якби не було Голодомору в Совєтському Союзі. Це було величезне повстання, яке розумів Сталін, який сказав, що ми можемо втратити Україну. Тож, друзі, не будемо забувати ці сторінки нашої історії. Певна моделяція цієї поведінки як народу жертви, вона присутня, але нам треба віддати належне те, що наші предки боролися з цим явищем. І я думаю, що багатьох з вас цікавило питання, чому так воно сталося, що люди помирали у ці понад тисячу випадків канібалізму, які існували, чому люди помирали і надіяли. Тому що ми вже фіксуємо з вами в цій часовій капсулі, 32-33 рік, капсулі Голодомору, часовій, хронологічній, але не дивимося, що ж було з 29-го року, коли почалися масові антисовєтські, антикомуністичні повстання в Україні. Друзі, щиро дякую всім, хто був з цим відео. Підписуйтесь на цей канал. Дякую, коментуйте, будь ласка, поширюйте відео. І дякую всім, хто підтримує фінансово. Все в описі відео. Щиро дякую вам за те, що ви долучаєтесь до каналу. І, друзі, не забуваємо, що необхідно нам сьогодні поставити, запалити свічку пам'яті і згадати про мільйони наших співгромадян, наших земляків, наших українців, які загинули від рук росіян, які знищували їх
трьома голодоморами 20-х, 30-х та 40-х років. Вічна пам'ять нашим янголам, які на небі спостерігають за нами і допомагають нам виграти цю війну. Слава Україні! З вами був український історик та офіцер Збройних сил України Олександр Алофєров.